надати Україні 30 танків типу М84 та 30 БМП М80, включаючи запасні частини та боєприпаси зі складів. Планують зробити це в обмін на компенсацію від Німеччини, яка буде спрямована на закупівлю 50 танків «Леопард-2А8». Відповідний лист підписали міністри оборони двох країн. Таким чином Хорватія доєднається до міжнародної програми спільної закупівлі «Леопард-2А8». Окрім Німеччини, до неї вже доєдналися Чехія, Литва, Швеція, Італія та Нідерланди. Нагадаємо, Хорватія на початку жовтня підписала з Україною угоду, якою закріпила свій обов'язок підтримувати нашу країну до перемоги у війні.